На Кіровоградщині посадовець райдержадміністрації затримали на хабарі, півсотні кропивничан здали кров до дня донора та школярів у Кропивницькому вчили, як створювати голограми та роботів. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні у CBN. Вечір добрий. Викрили у хабарництві на Кіровоградщині. Начальницю відділу райдержадміністрації затримали на хабарі. Посадовиця вимагала 600 доларів за швидке та безперешкодне виготовлення документів на розміщення тимчасових споруд на території одного з районів області. Хабар отримувала двома частинами. Викрили посадовицю під час отримання другої у сумі 400 доларів. За словами начальника управління захисту економіки області Володимира Духна, наразі жінка знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Вище вказані посадові особи загрожує до 10 років позбавлення волі за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Впіймали злодія. В Олександрії поліцейські затримали серійного крадія. Молодик забирав до рук те, що міг легко дістати. Поцупив велосипед з автостоянки. За тиждень до цього обікрав дитину просто на вулиці. Під час одного зі злочинів його прикмети запам'ятали очевидці. За ними поліцейські і впіймали злодія. До Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від 48-річного мешканця міста про те, що біля одного з навчальних закладів невідомий чоловік заволодів сумкою його 8-річного сина, в якій знаходився мобільний телефон. Працівниками було встановлено особу, яка скоїла дане кримінальне правопорушення. Ним виявився 31-річний раніше судимий мешканець міста. Проводилася перевірка даного зловмисника на причетність до скоєння інших злочинів. З території автостоянки, яка розташована в одному із районів міста, здійснили крадіжку велосипеду. В скоєнні кримінального правопорушення було викрито цього ж 31-річного раніше судимого мешканця міста. Під пильним наглядом виконавчий комітет міськради Кропивницького і головне управління Нацполіції в області підписали меморандум про співпрацю і взаємодію у реалізації програми «Безпечне місто Кропивницький». У рамках програми встановлюють камери відеоспостереження у комунальному транспорті, в місцях інтенсивного руху транспорту і масового скупчення людей. Проект «Безпечне місто» розрахований на 4 роки і його реалізація триватиме до 2021-го. Загальний бюджет проекту складає 6 мільйонів гривень. Програму почали реалізовувати у 2017 році. Наразі встановили понад 80 камер. До кінця червня їхню кількість планують збільшити до 114. Ми провадили надзвичайно таку потужну систему відеоспостереження, яка дає можливість працювати по-сучасному, по-новому і працівникам поліції, і мати доступ небайдужим громадянам. Ми маємо потужну аналітичну складову, яка дає в свою чергу можливість аналізувати рух, аналізувати час перебування в тих чи інших місцевостях і відповідним чином вказану інформацію в подальшому використовувати при документуванні або в разі порушень, які мають місце у зв'язку із правилами дорожнього руху порушенням, або при розслідуванні кримінальних проваджень. Об'єдналися заради спільної мети. На Кіровоградщині громадські організації, які представляють інтереси учасників війни на Сході, родин загиблих та зниклих безвісти, підписали договір про співпрацю. Таке рішення прийняли під час круглого столу. Присутні обговорили проблеми соціального та правового захисту. Участь в обговоренні взяли громадські об'єднання учасників АТО, члени сімей загиблих, волонтери та добровольці. У результаті підготували листа президенту України з пропозиціями внести зміни у законодавство. Вони стосуються, зокрема, виплат одноразової грошової допомоги, виплат по втраті працездатності та отримання інвалідності, а також пенсійного забезпечення військовослужбовців та членів сімей загиблих. Об'єднуємося для того, щоб від кожної організації була людина присутня на зустрічі, якщо нам призначить таку зустріч в Києві з президентом України, щоб кожен мог висказати цю пропозицію, щоб кожен мог з людиною зайти і сказати. Там, по-іншому, без зустрічі, письмові звернення жодних результатів не дають. Врятувати життя. Півсотні жителів Кропивницького прийшли на станцію переливання крові, аби долучитися до Дня донорства. Акція стартувала 11 червня, а завершилася сьогодні. Хтось здавав кров уперше, а хтось має багаторічний стаж. Усіх донорів об'єднала одна мета – допомогти і, можливо, врятувати чиєсь життя. Який шлях проходять донори, бачила Наталка Маринець.
Спочатку всіх донорів реєструють. Далі визначають групу крові і рівень гемоглобіну. Определяємо групу, і резус, і гемоглобін в основному. Це якщо звичайний донор. Якщо там донор йде на тромбоконцентрат, там додається багато інших аналізів. Після міряють тиск, зріст, вагу, збирають анамнез. Далі донорів пригощають солодким чаєм із печивом. Це обов'язковий сніданок, щоб підвищити рівень глюкози. Дуже хороший чай, вдома такого немає. Після сніданку донори йдуть здавати кров. Людмила Федорук уперше це зробила для родички, яка була в лікарні. З того часу вирішила здавати, щоб допомагати іншим. Дуже подобалося це душевне стан. Вот что ты можешь чем-то помочь. Ну, поэтому я решила, чего бы и нет, если есть у меня такая возможность. А от Олександр Фоменко кров здає вперше. Каже, бути донором не страшно. Не страшно зовсім. Планую здавати в рамках акції кров на донорство. Мінімальна перерва між здачею крові – 2 місяці. За цей час організм оновлюється. Залежно від ваги і скільки разів людина вже здавала кров, беруть від 200 до 400 мл. Процедура триває до 10 хвилин. Перев'язуємо ручку 15-20 хвилин, не розгибаючи руки, для того, щоб не було синячка. Після здачі крові люди нас йдуть на обід, дають талончики на безплатне питання є, водички побільше треба пити. Лікарі наголошують, кров рятує життя. Більше того, бути донором корисно і для власного здоров'я. Йде обновлення в організмі, тобто це йде як би перестройка раз в місяць. Здесь никаких обследований на гепатиты 2, Б и С, сифилис и СПИД. Минимальное обследование проходит. Медики подкреслюют, ныне донорство все больше набывает популярности. Много активных доноров приходили, многие учреждения, как лечебные, полиция, студенты, заводы, там, гидросила, шахтеры, третий полк, опять-таки, я их очень поважаю, приходят регулярно, раз в 2 месяца сдают кровь. Брать моніторинг з прошлым годом, позапрошлым, то есть донорство не угасает, а донорство процветает. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 3D-моделювання та голограми. У Кропивницькому завершується другий сезон профільно-оздоровчого проєкту «Всеукраїнський обмін наукових ідей». Аби зацікавити інженерною освітою, науковці Харківського політеху провели для школярів воркшоп з робототехніки, 3D-моделювання та створення голограм, а також знайомили їх з принципами роботи процесорів. Більше бачила Лара Гуріна. Сергій Радогус представляє приймальну комісію Харківського політехнічного інституту. Він показує дітям, як створювати голограми. Для цього потрібні ножниці, скотч, прозорий пластик і відео із зображенням у 4 проекціях. За рахунок того, що ми його закодували і відтворюємо з 4 осей, у нас за рахунок дифракції та інтерференції буде проєктуватися частина зображення на решітку і на нашу пірамідку. То воно буде дійсно тривимірне зображення, яке от у воздусі зависло в повітрі. Поруч Сергій Вировець з кафедри електричні апарати навчає дітей моделювати роботу процесора. Принципи його роботи можна об'яснити буквально на пальцях. От. Тому діти зараз от вирізають, ну, буквально із бумаги процесор. Ми будемо определяти, от посмотрите, у нас є от така от конструкція, да, і будемо отак от переміщая ленточки, смотреть, які дані попадають в які області, і будемо виконувати команди, які поступають на процесор. Діти будуть розуміти і бачити, що відбувається внутрі процесора і як він виконує ці внутрішні команди. Особливу увагу учасників літньої школи викликали роботи. Я сюди сьогодні прийшов, тому що тут такі роботи, і це дуже цікаво. З такими роботами можна робити якісь препятствия і грати з друзями, типу, хто там перший дійде. Як їх створювати, дітей у гімназії вже навчають у гуртку робототехніки та 3D-моделювання. Я хожу на кружок робототехніки, тому що мені це подобається, і, може бути, щось зробити для армії. Діти моделюють 3D-моделі, тобто ці всі запчастини до частини робота, які збираються в одну конструкцію. Крім такого дизайну і 3D-моделювання, тут ще конструкторська робота, яка в майбутньому, можливо, переросте в хобі, можливо, в професійну діяльність. До гімназії імені Шевченка науковці з Харкова завітали не випадково. Це один з навчальних закладів, де активно впроваджується STEM-освіта. Сьогодні світ іншими технологіями не живе, тільки йдуть напрямки STEM-освіти, тобто дослідження і навчання. Дослідили, пояснили,
побачили, як це працює. За STEM-ом, за дослідженнями – це майбутнє. Кропивницький продовжить співпрацювати з Харківським політехом. В перспективі тут планують створити навчальний STEM-центр. Вера Гуріна, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Танцювальне шоу – один із найбільших танцювальних колективів Олександрії. Театр танцю «Стріт Балет» відзначив свій 31-й день народження. Глядачам танцюристи підготували 30 номерів та відверті розповіді. Деталі розкаже Ірина Гайдук. Танцювальне шоу від колективу «Стріт Балет» зібрало аншлаг у найбільшому палаці культури в Олександрії. Танцюристи намагалися здивувати глядачів. Для цього повністю змінили формат концерту і організували його у вигляді інтерв'ю. Нам хотілося щось нове. Ну, навіть в тих рамках, яких ми поставлені, да, в нашому місті, все одно це вже совершенно другий формат. По-другому смотрелось совершенно. Зрителі говорили, що було дуже цікаво послухати історію. Хоча для мене ці монологи, які там були, вроді би як довгі, мені говорять зрителі, ні, наоборот, було цікаво і всі слухали. На сцені змінювали один одного різні стилі та номери сучасного танцю. У виступах спробували разом поєднати кілька вікових груп. Тому в деяких номерах на сцену виходило до 40 танцюристок. Я займаюся в вуличному балеті 10 років. І для мене це велика сім'я. Моя друга сім'я, і я їх всіх дуже люблю. Запомнилось, когда первый момент, когда ты стоишь за кулисами, и ты выходишь, открывается занавес, и стоит много людей, которые прийшли посмотрети на то, як ти танцюєш. До масових виступів та інтерв'ю додали сольні номери, де танцівниці могли найкраще показати особисті уміння. Я танцювала «Щедрик». Це український танець. Я його люблю, там дуже красивий костюм. Я не боялася танцювати, тому що я займалася, і треба було гарно виступити. Участь у концерті взяли усі 5 груп колективу «Стріт Балет». Найважче було маленьким танцівницям 4-5 років, котрі вперше вийшли на велику сцену. Я перший раз виступала на сцені, і мені не було страшно. Ми протанцювали хорошо, і ніхто із нас не балився на сцені. А мій любимий танець – це, звісно ж, фінал. Танцювальне шоу тривало кілька годин. Глядачі подарували виконавцям овації та квіти. Ірина Гайдук, Максим Очинаш, Олександр Кумпан. Телевізійні новини CBN. Такими були новини на сьогодні. Більше цікавої інформації дивіться на нашому сайті cbn.com.ua. До зустрічі!